Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Передача «Запитаю влади» в студії Наталі Якобсон. І поспішаю представити нашу сьогоднішню вечірню гостю. Це Олена Удовиченко, заступник директора департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора. І також начальник управління освіти та ресурсного забезпечення. Раді вітати вас в нашій студії. Сьогодні поговоримо на три основні теми, які зараз стосуються освіти в Україні і на Миколаївщині, звичайно. Отже, перша тема буде стосуватися нової української школи. Хотілося, щоб ви на початку розповіли, що це за проєкт. Доброго вечора, ще раз, шановні глядачі. В цьому році, в навчальному році, в 2016-17 році, який вже завершився, учні початкових класів разом з своїми педагогами, вчителями почали працювати, навчатися за новим державним стандартом. Сьогодні суспільство, час, роботодавці, батьки, а найголовніше учні потребують вже змін, які є нагальними в нашій освітянській галузі. І ми готуємося до тих змін, готові наші і педагоги, і батьки, і учні. Що таке нова українська школа? Це той проєкт та концепція, яка має реалізовуватися, яка вже розпочала реалізовуватися, і найближчим часом, я сподіваюся, вона набере найбільших обертів. Нова українська школа – це, перш за все, новий зміст навчання, нові підходи до навчання, нові умови для опанування тих наук, які вивчають наші учні в школі. Щоб було навчання, перш за все, корисним, цікавим, змістовним, і освіта, яку діти отримують протягом навчального періоду в школі, щоб вона могла створити їм успіх у подальшому житті, щоб вони могли обрати професію, щоб вони могли адаптуватися до життя і бути просто успішними людьми в житті. Яка підготовка зараз триває до реалізації цього проєкту? Перш за все, хочу зазначити, що Миколаївська область, як і всі області України, є учасником цього проєкту. Обрано для пілотного проєкту 4 навчальних заклади. В місті Миколаїв загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 22 з поглибленим вивченням іноземної мови з 1 класу. Загальноосвітня школа номер 8 міста Вознесенськ, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 Нового Бугу і загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 11 міста Первомайськ. Вчителі початкових класів, а саме ті, які будуть працювати з учнями перших класів, будуть напрацьовувати нові методичні, дидактичні матеріали, нові підходи у навчанні протягом навчального року. Це, звичайно, ініціатива як освітян, яка підтримана і Міністерством освіти і науки, Інститутом модернізації з міста освіти і громадськими організаціями, які зацікавлені в розвитку нашої освіти. З цим проєктом ознайомлені не тільки вчителі, а і батьки, тому що вони обов'язково повинні знати умови, в яких будуть навчатися їхні діти. Вже створено певні підготовчі етапи, це обрано тренерів, обрано, як я вже сказала, навчальні заклади, проведено навчання тренерів-координаторів, відбулося навчання вчителів початкових класів, адміністрації тих навчальних закладів, які є. Але я хочу додати, що в нашій області буде працювати не тільки проєкт «Нова українська школа», а ще 4+, тобто 4 навчальних закладів, які обрані і по якості міністерства. Так. А плюс ті заклади, тому що є різні типи закладів. Є малокомплектні сільські школи, є опорні школи, є школи загальноосвітні школи-інтернати, тобто і є школи, які впроваджують різні проєкти, і ті, хто захотів долучитися до цього проєкту, також є в нашій області учасниками цього експерименту. Протягом навчального року будуть напрацьовуватися ті матеріали, про які я вже сказала, і в кінці року вся Україна, об'єднавши свої зусилля, повинна
педагоги повинні видати той результат, за яким з 2018 року, 1 вересня, діти вже підуть навчатися саме за новими програмами. Перш за все, особлива увага приділяється інтеграції. Тобто діти повинні вивчати на одному уроці не тільки предмет одного спрямування, а вони будуть об'єднані по змісту. Крім того, передбачається більше, як уже і в цьому році це започатковано, більше навчання в ігровій формі, щоб дітям було цікаво навчатися, щоб вони в практичній площині могли пристосувати ті знання. Нова українська школа, звичайно, це, на моє переконання, великий прорив, тому що сьогодні ми інтегровані в європейське суспільство, в світовий освітній простір. Наші учні навчаються не тільки в наших навчальних закладах українських, а виїжджають і за межі нашої держави. І ті стандарти, які існують, найкращі стандарти, які існують сьогодні в освіті, вони будуть впроваджуватися в цей проєкт. А чи можливо окреслити в ефірі, в рамках ефіру, а чим вона відрізняється ще якими пунктами від старої, якщо можна так сказати, української школи? Ну, якщо коротко по пунктах. Ну, перш за все, це три основних моменти, на які спрямована концепція нової української школи. Це формування особистості, це формування інноваційних підходів, тобто учень-інноватор, і формування патріота. Звичайно, для того, щоб сформувати ці три основні стратегічні напрями, особистість, інноватор і патріот, повинен кожен вчитель, звичайно, володіти такими рисами і харизмою, і навичками, і всі ті моменти, які враховані в концепції. Тому, перш за все, підготовка кадрів. Це велика робота з батьківською громадськістю, тому що батьки також є активними нашими помічниками, і вони є ті, хто зацікавлений в якісній освіті своїх дітей. Крім того, це зміна в підходах до навчання, тобто не особлива увага буде приділятися компетентнісному підходу, як я вже сказала. Дитина повинна ті знання, які вона отримала, щоб вона знала, як їх пристосувати. Щоб вона знала, не тільки теоретично була навчена, а щоб вона знала, як з різних предметів можна пристосувати ті знання в житті в своєму, і в професійній діяльності, і в особистому житті. Щоб дитина була успішною і могла навчатися протягом всього життя. Тому що сьогодні ми ж знаємо, що одна професія, одна спеціальність обмежує вибір в роботі. Mm-hmm. Тому сьогодні діти мають, крім того, це і нове обладнання обов'язково має бути для того, щоб сучасні діти сьогодні користуються багатьма гаджетами, і, звичайно, їм хочеться вже не тільки крейда, дошка і зошит, а ще і ті нові предмети навчання, засоби навчання, якими користуються сьогодні наші діти і вчителі. Отже, ще одна тема, якою ми сьогодні торкнемося, це новий освітній простір. І чи можна пов'язати ці два проекти, нову українську школу, новий освітній простір? Якщо можна, то як? Якщо ні, то звичайно, чому? Для того, щоб створена була нова українська школа, необхідно не тільки якісні кадри, не тільки змінити зміст, а й змінити і форму. Тобто форма і зміст мають поєднані бути. Що таке новий освітній простір? Новий освітній простір передбачає декілька напрямів. Це і привабливий архітектурний дизайн, як зовнішній, так і внутрішній. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на ті фото, які у нас є. Такими мають виглядати навчальні заклади, сучасні навчальні заклади, в яких дітям буде цікаво, комфортно, зони розвитку, спортивні зони, зони відпочинку, навчальні кабінети, які сьогодні відповідають тим потребам, тим уявам. Школа повинна бути школа радості, школа успіху, щоб кожна дитина могла знайти той куточок, чи для гри з дітьми, чи для спілкування з вчителем, чи батьки прийшли, могли також разом з дитиною отримати якісь
реалізувати свої потреби в школі. І школа повинна відновити свою роль і розвинути свою роль освітньо-культурного центру. Особливо це стосується сільської місцевості. Новий освітній простір передбачає також нове обладнання для навчальних кабінетів, природничо-математичного циклу, кабінети інформатики, кабінети іноземної мови, кабінети трудового навчання, тобто всі кабінети навчальні. І, звичайно, сьогодні дуже багато приділяється уваги і внутрішньому дизайну, і зовнішньому. Тобто це і спортивні майданчики, це і ландшафтний дизайн. Тобто школа, яка має відповідати сучасним світовим стандартам. І естетичне виховання. Естетичне, звичайно. А ось ті фотографії, які ми бачили, це реальні школи в Миколаївській області чи проекти? Це школи, проекти, які будуть реалізовуватися саме в нашій області. І тут неможливо не торкнутися такої, мабуть, болючої для освітньої галузі теми, як фінансування. Фінансування передбачається з різних джерел. Перш за все, є і державний бюджет на підтримку і розвиток опорних навчальних закладів в об'єднаних територіальних громадах. Є програма «Шкільний автобус», яка фінансується за рахунок як обласного бюджету, так і державного бюджету. Тобто для того, щоб школи були опорними, треба довозити цих дітей до навчальних закладів. Є і програми Державного фонду регіонального розвитку, подають проекти на участь у цьому конкурсі, також фінансуються. Є проекти соціально-економічного розвитку, є підтримка небайдужих і депутатів, і меценатів, і людей, які хочуть розвивати освіту саме в кожному своєму районі, місті в Україні. Звичайно, всі кошти, які не заборонені чинним законодавством, можуть використовуватися на оснащення. Є грантові проекти, ПРООНовські, в яких беруть участь наші навчальні вже заклади. На перший рік. Так, і вони допомагають також створювати, покращувати матеріально-технічну базу в закладах. А це буде все робитися в усіх школах одночасно, чи як з новою українською школою починати з якихось конкретних навчальних закладів? Ні, одночасно неможливо. По-перше, треба проводити обстеження. Сьогодні у нас, на жаль, багато є навчальних закладів, яких багато років не робилися капітальні ремонти. Є потреба у ремонті і заміні вікон, тобто енергозберігаючі технології, ремонт дахів, санація будівель, внутрішні ремонти також. Тому сьогодні треба багато, звичайно, зробити для того, щоб діти навчалися в тих належних умовах. Але я думаю, для того ми і працюємо, щоб і разом з влада, громадськість, наші депутати, батьки всі спрямовують свої зусилля на те, щоб створити умови, які заслуговують наші українські діти. Угу. Є певні терміни для виконання всіх цих умов по школам Миколаївської області? Або це складно зараз прогнозувати? В цьому році у нас вже декілька шкіл за підтримки і органів місцевого самоврядування, і органів обласної адміністрації, обласної ради беруть участь у «Нова українська школа», я вже назвала заклади, і в новому освітньому просторі. Ми плануємо і на 1 вересня вже школи відкриються, в яких діти прийдуть і, я думаю, будуть здивовані приємно тому внутрішньому і зовнішньому наповненню. І проєкти, які реалізуються до кінця року, на наступний рік. Тобто вже почався рух в нашій області, вже зроблені перші кроки. Я сподіваюся, що далі інші школи і інші райони, коли подивляться результати, вони також захочуть створити обов'язково в своїх селищах, містах, районах саме такі школи, які будуть приваблювати і батьків, і дітей, і вчителів. І ще одна тема, яка останнім часом на слуху. Дуже часто ми чуємо таке словосполучення «опорні навчальні заклади», «опорна школа». Можливо, хтось ще не знає. Розкажіть, поясніть, що це за школи, навіщо вони потрібні і як вони будуть діяти з 1 вересня. Про опорні навчальні заклади ми вже говоримо не перший рік. І це сьогодні також є
Потреба часу, вимога часу, тому що сьогодні у нас багато малокомплектних шкіл, які, на жаль, ну, перш за все, вони, якщо менше 25 учнів, вони не фінансуються за рахунок 25 учнів у школі. У школі, так. З першого, якщо першого, другого або першого, третього ступеня, вони не фінансуються за рахунок освітньої субвенції. Лише початкова школа у нас фінансується. Ну, вона повинна бути за місцем проживання дітей, наближена до місця проживання дітей. А учні основної і старшої школи повинні навчатися все-таки в навчальних закладах, де є більш-менш нормальні умови або ті умови, до яких ми прагнемо. Тобто створення нового освітнього простору в різних напрямах цього поняття. Перш за все, учителі повинні бути фахівцями з предметів, повинні бути навчальні кабінети, де є сучасне обладнання, де є можливість займатися спортом, тобто наявність спортивної зали, їдальні, щоб повноцінне харчування було, актова зала, де проводяться різні свята, зустрічі, виховні. Здавалося б, очевидні речі, але в сільській місцевості так не всі школи мають подібні умови. Так, в сільській місцевості, звичайно, вчителі стараються, вони створюють умови по можливості, але ну, є певні обмеження. У нас є такі маленькі школи, в яких навчаються діти, і там ще і немає і навчальних кабінетів, немає класів, тому що якщо в класі, якщо в паралель, наприклад, дітей в одного віку менше 5 учнів, в 5 класу, значить, не індивідуальне навчання, а це менша кількість годин. Вчителі, звичайно, і вчителів не вистачає. Один вчитель читає декілька предметів, і він не завжди є фахівцем з усіх предметів. І, звичайно, це і не геть якісна освіта. Плюс діти, ті, які особливо випускники 9-11 класів, мають готуватися до вступу далі по вибору своєї професії в навчальні заклади, чи професійно-технічні навчальні заклади, чи вищі навчальні заклади, вони мають отримати якісні знання, щоб успішно здати і державну підсумкову атестацію, і зовнішнє незалежне оцінювання, і обрати ну, той напрям навчання, подальший свій шлях професійний, який вони вибирають для себе. А як щодо тези, коли розповідають вчителі, і діти, і батьки, ну, доводилось спілкуватися, що якщо в класі 5-6 дітей, то у них дуже якісна освіта, тому що з ними кожен вчитель займається індивідуально протягом року, і вони всі мало не медалісти. Підтвердіть цю думку, чи спростуйте. Медалістів, ну, бувають, звичайно, в кожній ситуації є як правило, так і винятки. Але якщо вчитель, наприклад, фізкультури читає фізкультуру, фізику, біологію, інформатику, ну, я не думаю, що він буде якісно викладати всі ці предмети, тому що у нього основна спеціальність за дипломом учитель фізкультури. Звичайно, він може бути хорошим вихователем, хорошим педагогом, але якісну освіту все-таки є сумніви в тому, що ну, такий фахівець може дати якісну освіту з усіх предметів. Крім того, уроки фізкультури, якщо немає спортивної зали, в зимовий період кімнати, звичайно, це обмеження в розвитку фізичному. Це і здоров'я дітей також. Немає кабінетів, де можна проводити практичні заняття, наприклад, з фізики, хімії, англійська мова. Зараз от опорні навчальні заклади закупили, і є заклади, які оснащені у нас лінгафонними сучасними установками. Діти можуть вивчати мову, а сьогодні це є актуальним, вивчати за допомогою сучасних засобів. Звичайно, їм і цікавіше, і швидше вони вивчають цю мову. Відсутність їдалень, пристосовані приміщення – це і якість харчування, і здоров'я також наших дітей. Тобто багато виникає проблем. Звичайно, вчителі, я ж кажу, я не зменшую ролі вчителів, які працюють в сільській школі, і їм також треба подякувати за те, що вони ну, своєю працею і створюють умови для дітей. І вони до кожного, тут я згодна, що до кожної дитини вони більше, може, уваги приділяють. Але є і
плюси і є, звичайно, сьогодні. Треба і батькам визначитися, і моїм колегам-педагогам, що ж це таке, чи ми просто приводимо дитину в школу на певний час, чи дитина все-таки отримати має ще якісну освіту і розвиток. А плюс індивідуальне навчання, знаєте, ще є проблема, і ми от зараз опорні навчальні заклади, коли от я влітку були і знімали також сюжет в опорному навчальному закладі, діти, коли приходять в опорний заклад і бачать ті умови, в яких вони навчаються, вони просто в захваті. Вони навіть не думали, що можна в таку школу потрапляти, а там обмежене спілкування, не вистачає спілкування, комунікації не вистачає. А дітям тут зразу вони розкриваються, їм настільки подобається, що вони спочатку ходять, просто як роздивляються, хочеться потрогати, торкнутися всього, щоб побачити, що дійсно я буду навчатися, і батьки задоволені. І з огляду на, якщо вже казати про умови, то, мабуть, можна торкнутися ще такої теми, як інклюзивна освіта. І чи будуть в цих опорних школах умови для таких дітей, чи вони і надалі залишатимуться на індивідуальному навчанні? Інклюзивна форма навчання, сьогодні ми про неї вже багато говоримо, але, на жаль, ще багато і треба зробити. Тому що на сьогоднішній день діти з особливими освітніми потребами також мають такі ж рівні права і рівні можливості, як і всі інші діти. І не завжди, на жаль, ще у нас створені умови для і архітектурна доступність, є пандуси, але дитина заходить там, чи на візочку, чи заходить за допомогою батьків, чи асистента-вчителя в школу, а їй треба архітектурна доступність і до туалетної кімнати, до їдальні, до бібліотеки, до навчальних кабінетів. Звичайно, коли йде реконструкція закладів, ми рекомендуємо обов'язково і наполягаємо на тому, щоб враховували ці всі моменти для створення інклюзивного навчання дітей. Вже зроблено перші кроки. Наприклад, в загальноосвітній школі, інтернаті 1-3 ступенів номер 3 Миколаївської обласної ради навчаються такі діти, хоча вони повинні навчатися більше все-таки, інтегруватися в загальноосвітній простір. Діти навчаються в цій школі, зараз встановлюється ліфт в цій школі для того, щоб діти могли потрапляти в ті кабінети, про які я вже сказала. Відремонтовано вже капітально спортивний зал, де є зручний пандус і де є можливість дітям на візочках також займатися і в спортивній залі, і доступу до бібліотеки, в їдальню, в навчальні кабінети. От. І ми сьогодні співпрацюємо із народними депутатами і депутатами обласної ради. Обласна державна адміністрація приділяє велику увагу цьому питанню для того, щоб забезпечувати ці умови для дітей. І якщо повертатися до теми освітнього простору, чи передбачається при переоблаштуванні шкіл, окрім покращення вигляду їх і умов навчання дітей, і ця тема, Так, передбачається, я ж кажу, вже в проєктах, якщо навіть і на тих фото, видно, що, по-перше, перш за все, і доступ в школу має бути, пандус правильної, так сказати, конструкції. Крім того, по можливості прибираються пороги, щоб дитина могла в клас безпечніше зайти. Плюс ремонт туалетів обов'язково, там повинні бути і поручні, щоб могли і розширені двері, і, звичайно, до навчальних кабінетів, перш за все, до тих кабінетів, які мають бути доступні для всіх дітей. І якщо вже підбити такий собі підсумок, то, мабуть, хотілося, щоб якусь ми з вами завершальну думку, тому що в нас буквально хвилинка ефіру залишилася. Зараз літо, хоча воно так швидко проходить, вже більше половини літа завершилося. Хочу побажати, перш за все, дітям хорошого відпочинку, теплого, лагідного сонечка, щоб живими, здоровими, які вони підростуть, оздоровляться, відпочинуть хорошо, щоб вони прийшли в школу, ми їх чекаємо всіх з радістю. І батькам також бажаю успіхів і співпраці нашої подальшої у вихованні і розвитку наших дітей.
Я вам дуже хочу подякувати за те, що сьогодні ввечері знайшли час, прийшли до нас у студію і розповіли про такі нагальні, цікаві теми, які, я думаю, що більшість наших телеглядачів оцінить. І теж подякую вам за цікаву і змістовну бесіду. Отже, хочу нашим телеглядачам нагадати, що сьогодні у нас в ефірі була Олена Удовиченко, заступник директора департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації, начальник управління освіти та ресурсного забезпечення. Ще раз вам дякую і до найближчих зустрічей в ефірі. Дякую вам. А нашим телеглядачам я, в свою чергу, хочу побажати приємного продовження цього вечора. Побачимося, до зустрічі.